і пам'ять наша вертається до 1939 року, до кривавої осені, коли вперше почалося винищування галичан. Забудування Дрогобицької в'язниці і штабу КГБ держали в собі велику таємницю, яка щойно виходить наверх. Розкопки ми почали 24 серпня на цій території. Веде розкопки товариство «Меморіал» при спільній участі Української республіканської партії, членів Української республіканської партії і суспільності. Народ допомагає нам в цій роботі. Добуто із ям близько 250 осіб. Відкрито ще не менше, у відкритих могилах ще не менше жертв. По всіх матеріалах зібраних число їх перевищить декілька тисяч. При закатованих особисті речі, шнурки при обуві, поясні ремні, це говорить, що над ними не було проведено ні слідства, ні суду. Вони просто приведені, самі рили собі ці могили і в них лягали. Бо ми знаємо прекрасно про це, що хто попадав в підслідчі органи, там відрізали до останнього гузика, навіть так, що він мусив штани нести в руках. В саду, де ми зараз з вами стоїмо, це все жертви післявоєнні. Ну, тут начальник КДБ, або, як говориться, державної безпеки міста, говорить, що вроді то могли бути привезники, які полягли в бою члени УПА і привезені сюди для опізнання. Спираючись на негуманність своїх органів, він сказав, що захоронені тут, а не в другі місця, де вони повинні бути захоронені. Але обув їхня, говорять про це, що то не могли бути члени УПА, тим більше, що в бою один із 50 гинув від пострілу в голову. А тут майже всі або розбиті черепи тупими предметами, значить тяжкими тупими предметами, або постріли в голову 2-3. Тут наявні майже у кожному черепі пошкодження вогнепальні. Крім того, є пошкодження великих трубчатих кісток, стегнових, великого мілкових, малого мілкових кісток. Є пошкодження вогнепальні не тільки черепа, маються пошкодження вогнепальні і плечових кісток, лопаток, тазових кісток, стегон і гомілок. У більшості черепів пошкодження вогнепальні, в деяких були забиті гвіздки, цвяхи. Ще в одному з черепів був знайдений навіть забитий великий костиль, яким кріплять рейки. В цьому крилі поміщалась їхня фабрика смерті. Розказують, що виконавець Майер Мошко із Лужка під Дрогобичем, бувший корчмар до 39-го року, з 39-го року працював виконавцем НКВСС. Він по п'ятницях розрубував живі тіла в'язнів. Спочатку відділяв кінцівки, потім голову, а потім і туловище. Свідок, який це бачив, зміг сказати тільки при смертній сповіді і передати рідним. Чому такий розгардяж, що ми не могли витягувати по одному скелету, так як положено, здавалось би? Тому що лежали вони в ямі в страшенному безладді. Покидані навіть головою донизу, ноги стирчали, а так покидані, ну як сіно. Добрий господар сіно краще складає, як тут були складені люди. Буквально, можна сказати, натоптані в ямі. І що сталося характерне, так це те, що ми знаходили тулуби, знаходили верхні, нижні кінцівки, а голів не було. І в окремій ямі, яка знаходилась на півтора метра від тих тулубів, які лежали, останків кісткових, знайшли в окремій ямі 17 голів. Я в Чикативні був в 47-му році арештований, і в Чикативні 3 місяці відбув. Як вони вміють тортурувати людину, то я знаю на особистому прикладі. От свідки є оцього тих всіх щелепів, тих кісточок прострілених, черепів. І отже, в 41-му році, коли німці прийшли і большевики повтікали, вони спеціально відкрили тут камери
і щоб люди дивилися на ту жорстокість, яку зробили НКВД. Я сам був дітлаком і я бачив. Я не міг на то дивитися, як звичайна дитина дуже було вразливе. І це робота НКВД. І я, хлопчина, так якось поміж людей впхався в цю камеру. То така маленька, то подібна була кухня. Така кухня була побудована із цегли. В ній не було бляхи, а тільки така діра. Там видко підпалили в цій дірі, а наверху котел був такий подібний, як цей котел. Мені тут нагадує, я тому не можу дивитися на цей котел. Ну, котел більший був. Жінка в котлі зварена була. Так ціла скручена була. Страшно було дивитися. Після цього я півроку не з того, що мені бридко було. Ну, я не міг їсти. Просто я досі, бо мені вже 59 років, не можу того забути. То було щось страшне. То були дні жаху. Ось наявний дитячий череп. Дитячі стегна, два пара, от два дитячих стегна, от росткова зона іще тримається. Тут так само гомілки не наступило окостеніння, а це кісточки передпліччя, від ліктя, що йде і нижче, до променево-зап'ясного суглобу. І я хочу ще сказати, бо я тут весь час на цих розкопках в Дрогобичі знаходжуся, що це люди є, суд не міг винести те, щоб дитину 8-13-річну засудити до розстрілу, до смерті. Суд не міг винести такого рішення, щоб проломувати черепи, щоб забивати шворні залізні в голову, щоб обв'язувати ноги по ворозям і підвішувати на цьому. А в цьому тут є всьому свідчення тих розкопок, що ми тут зробили. Офіційні органи спочатку відмовилися від цього, щоб робити. Вони сказали, що немає підстав. Тоді місцева організація «Меморіал» самостійно, може, не маючи ні спеціалістів, нічого зробили. І тепер є вже підстави, і тепер ті органи хочуть якось викрутити це. Вони ж самі робили, і вони ж самі це хочуть закрити. В основному знищено цвіт нації. Люди, якщо судячи по дитячому віку, від 12 років і в основному то є до 35-40 років. Докопались до відмітки приблизно 6 метрів і наткнулися на масу, яка нагадує собою остатки крематорія. Тут ми в затрудненні, не знаємо, як далі поступити. На аналізи відправити нікуди цю масу. Свідчить, прокуратура свідчить, обласна, що одинокий інститут, який може це зробити, знаходиться в Дніпропетровську. А ми знаємо, що Дніпропетровську владу ще держить в своїх руках група 239. І якщо ми навіть відправимо туди, ми не будемо впевнені в тому, що аналізи будуть достовірні. То саме творилося, ті злочинства творилися по всьому Союзі. Нас морили, били голодом, але ми не здавалися. Ми вірили в те, що колись кінець кінця, прийде тому кінець. І от він настав. Отже, ми домагаємося всесвітнього медексперту, судмедексперту, щоб вони були законно і притягнути до відповідальності всіх тих катів, хто катував наш народ.